що там мої гусеньки? Гусеньки. Гусеньки, мої гусеньки скучили за мною, балакають, хороші. Гусеньки, гусеньки. Мої красуні. Жалко, в мене осталось троє гусенят. Одного гусачка напала і загризла собака. Уви. Гусеньки, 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 гусеньки. Да, без присмотру нельзя виганяти гусенят, оставлять самих. Це дивіться, які вони вже стали у мене зараз. Оце отака гусеня загризла і утащила собака. Це ужас просто. Гусенька, гусенька. Гусеньки, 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 гусеньки.